Звільнення директора 6-ї школи Андрія Попика торік батьки і учні зустріли в штики. Протестували і доказували власну думку, але все марно. Сам же освітянин пішов до суду, де в першій інстанції виграв справу про поновлення на посаді і визнання його трудового договору безстроковим. Департамент освіти міської ради подав апеляцію. У результаті з'явилося судове рішення про те, що директорів шкіл, у яких торік завершилися контракти, звільнили цілком законно. Дана ситуація, скажімо так, неоднозначно трактується в українському законодавстві, а у зв'язку із тим, що департамент освіти і науки міста Хмельницького і Хмельницька міська рада дещо змінила свою позицію під час попереднього суду і під час розгляду обласного апеляційного суду, суд прийняв відповідне рішення. Андрій Попик налаштований захищати свої права і далі. Тим часом свою правоту у судових інстанціях доводить і звільнення з посади директора Хмельницького ліцею номер 17 Броніслава Бейдерман. Чергове засідання вже призначене на 28 квітня. Стати на захист соціальних прав освітян пообіцяли і колеги, члени Асоціації керівників інноваційних закладів освіти краю. Ми розуміємо, що швидше всього ми не примусимо начальника управління освіти, органи місцевого самоврядування там прийняти або залишити на посаді того чи іншого керівника. Але ми сьогодні хочемо заявити про своє право на соціальний захист, тому що соціальний захист передбачає дотримання прав як громадянина, керівника, директора, як громадянина. Скандали і протести у зв'язку зі звільненням директорів шкіл і завідуючих садочками, як правило, вирують влітку, адже саме тоді влада здійснює кадрові перестановки. Цілком логічно очікувати таких подій і цього року, адже міський голова вже анонсував чергові звільнення. Щоправда, зазначив, головна причина, через яку влада не продовжує контракти, це ганебна звичка освітян збирати гроші з батьків у школах чи садочках. Багато в чому не підписання нових контрактів було пов'язане з тим, що люди не зрозуміли, що збирати не можна. Вони вирішили, а сказали та й сказали, ми й далі будемо продовжувати збирати. Липень 2017 року можу вже анонсувати чергові кадрові зміни в дошкільних навчальних закладах і в школах. І одна з причин того, що ми попрощаємось з деякими директорами, буде те, що вони теж не зрозуміли, що збирати не можна. Доки сторони судяться і визначають юридичну правду, батьки та учні сподіваються добитися правди людської. Йдеться про декларовану владою відкритість. Бо щоразу, коли громада йде на вибори, майбутні посадовці клянуться прислухатися до думки громадськості. І щоразу обіцяного доводиться чекати ледь не 3 роки. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.